є добровольці на сході, вони мають зараз ще більше потреб, тому що, на жаль, ми маємо таку епідеміологічну ситуацію, що люди не в змозі допомагати, так, а наші підрозділи досі зараз знаходяться повністю на волонтерському забезпеченні без жодної державної підтримки. І, власне, є великі потреби зараз в медикаментах, в тих самих і навіть і противірусних, так, і в системах. І знов таки антисептики, системи, катетери. За перший день акції це в нас є вже 10 літрів антисептику. Знов таки дуже багато тканини на пошиття медичних масок. Зараз є 4 швеї, наразі погодилися шити. Ми поставили собі зараз за мету, тобто десь 140 квадратних метрів тканини нам потрібно. Частину ми відправляємо на східно-бойові підрозділи, частину залишаємо для потреб, наприклад, чи тих самих медпрацівників, чи працівників швидкої.